Ну, а в повітряних силах показали уламки збитих у столиці шахедів. Вони чорного кольору, і це суттєво відрізняє їх від тих, що росіяни запускали раніше. І зараз ми долучаємо до ефіру Юрія Ігната, речника повітряних сил Збройних сил України. Ось я бачу, він з нами на зв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава. Одразу вас поправлю. Ми не показуємо, ми можемо теж спостерігати з вами, як з'являються ті світлини, тому що повітряні сили, зрештою, працюють по цілям, які зверху. Так, а вже хто знаходить їх на землі, я чому це уточнюю, тому що до нас зразу звертаються ЗМІ, а можна нам їх познімати. Ну, вони, на жаль, не у нас, ну, а в тих службах, які досліджують, що саме в тих уламках, які саме композитні матеріали ворог використовує, і так далі, і так далі. А, тобто поки не зрозуміло, чи це є оті самі шахеди реактивні, які на виставці Іран нещодавно показував, з цим покриттям, яке начебто ускладнює виявлення цих дронів? Ні, ну це цілком зрозуміло, це не є реактивні. Іран показав перспективну модель цього ж шахеда, невідомо там, що виготовляють вони, які кількості ще і так далі, яка буде доля цього реактивного БПЛА, але... Сам факт, чорний колір, можливо, росіянам сподобалася ця ідея. Так, ну, вони і раніше удосконалювали ті БПЛА, що у них вже були утримані від Ірану, і ті, що вони роблять самі, використовуючи певні, от, власне, композитні матеріали для меншого її світловідбиваючої поверхні, так, ефективності відбиваючої. Так само зараз ми бачимо, що використали вони карбономатеріал, і карбон, який є поглинаючим матеріалом для, власне, радіолокаційного сигналу. Ну і чорний колір, зрозуміло чому. От вони подивились там, що в чорному кольорі, ну, карбон сам по собі так може бути чорним. Це ускладнить роботу протиповітряної оборони, а саме візуальну прив'язку до цілі мобільних вогневих груп, тих, кому потрібна візуальна прив'язка. Власне, це буде теж проблемою. Ну, як бачите, зараз впоралися навіть, ну, із таким викликом. І сьогодні вже за оновлену інформацію, яку ми там давали, 74 знищено, а не 71, вже була інформація уточна із 75 шахедів, які летіли. Угу. Ну, з чорними дронами з'ясували, що це були нереактивні шахеди. А загалом розкажіть усе, що відомо на цей момент про цю нічну атаку дронів. Я так розумію, що саме на Київ, так, була спрямована здебільшого ця атака? Ну, основна атака, безумовно, на Київщину збитва. Було, казали про 66, може там плюс, ще доплюсуємо ще ті три, якщо ураховувати атаку з Курської області чергову, то під ранок уже, що о 8:30 ще лунала тривога, ще йшла бойова робота. Таким чином ми бачимо, що із 75, ну, фактично, значна кількість була направлена саме на Київ, на Київщину. Ну, решта, ті, що летіли з Приморсько-Ахтарська, з південно-східного напрямку, вони кружляли по різних областях півдня, сходу, центральних областях нашої держави. Ну, по тих маршрутах, які їм задали оператори, відповідно, теж наближаючись до Київщини, ну, по дорозі знищили, ну, теж чимало, близько 10 було знищено саме в цих регіонах. Питали також, які можуть там бути цілі у ворога. Ну, на щастя, знову ж кажу, ми не дізнаємося, якими мали стати цілі ворожих дронів, тому що вони знищені. Ну, але уламки, на жаль, падають і шкодять і майно людей, і загрожують життю наших громадян. Щодо цілей, ну, ви пам'ятаєте атаку новорічної ночі, 45 шахедів, 39 на наступний день з 1 на 2. Ну, зараз маємо 75 цифру. Які цілі можуть переслідувати ворога? А хіба у Києві мало цілі, які ворог хотів вразити? Всі державні інституції, всі стратегічні об'єкти, об'єкти оборонного промислового комплексу, об'єкти критичної інфраструктури, військові об'єкти, це все у Києві є. Це сотні, може, тисячі ласих для ворога цілей. Саме тому Київ і добре захищається, і приймає на себе от таку величезну кількість засобів повітряного нападу. Ну, щодо цілей, до речі, сьогодні президент припустив, що це могла бути і терористична атака, приурочена до Дня пам'яті жертв Голодомору, оскільки росіяни люблять різні дати, і саме тому так масово атакували. Може бути таке? Ну так, одне другому не заважає, але все одно кожний дрон направлений на ціль. Це баражуючий боєприпас, безпілотник камікадзе чи ударний дрон, як хочете називайте, йому запрограмовують і маршрут,
і ураження того чи іншого об'єкту. Тому пов'язувати можна так, як із датою, страшною датою, на жаль, для українського народу, Голодомору 32-33 років, які, до речі, вже визнають десятки країн у всьому світі, і вони обов'язково за всі злочини і за все, що вчинили, будуть відповідати. Ну, можливо, так, дійсно, і саме в таку дату, бо це кругла дата, вони вчинили. Але все ж таки у кожного дрона своя ціль, і він до неї летить. На щастя, протиповідна оборона сьогодні відстояла Київ. Пане Юрію, ви сказали, що дорогою до Києва знищили частину дронів, які летіли з цього Приморського Ахтарська. Але все одно в соцмережах часто можна побачити ці питання, що як так, що шахеди аж до Києва долітають з Краснодарського краю через всю країну. Будь ласка, розкажіть ще раз таким людям, поясніть, чому ця ціль така складна і чому долітають такі ці дрони? Дуже просто і до Львова долітають. Ми це все прекрасно бачимо. Для цього, власне, от є у нас телеграм-канал, можете там почитати, подивитися динаміку просування ворожих БПЛА. Якщо дивитися по системі «Віраж планшет» чи по інших засобах, які ми маємо, складається карта прольоту засобів повітряного нападу, ракет, дронів, ну, після кожної там нічної атаки чи там за добу, і вивчається, якими маршрутами повторюють вони їх, чи роблять нові, і так далі, так далі. Це все аналізується, досліджується, і відповідно йде реагування. Як нам працювати далі на тому маршруті, на іншому, де посилюватись, де можна підтягнути додаткові засоби і так далі. Противник обирає недарма маршрути, недарма вони кружляють по областях, вони дивляться, вони вивчають слабкі місця. І таким чином держава, ще раз наголошую, якщо брати там без окупованих територій, а всю нашу державу так закуповує, це 603 тисячі квадратних кілометрів. Мобільна вогнева група може забезпечити радіус биття цілі на кілька кілометрів. Один, може два максимум. От, власне, проста відповідь. Засобів, щоб знищувати їх по маршруту, не вистачає надзвичайно мало, і в нас сьогодні засобів протиповітряної оборони, незважаючи на те, що нам і партнери регулярно постачають, і ще радянське ППО, те, що у нас радянського випуску працює, все одно захищати доводиться поки що державу локально, тобто довкола міст, фактично, об'єктів інфраструктури, на напрямках, які нам треба захистити і так далі. Ворог прекрасно це знає, прекрасно розуміє, ну і поміж отих зон, які прикриті, направляє свої засоби. Так їх по дорозі ще намагаються перехоплювати винищувач. Су-27, Міг-29. Ну, дуже складно пілотам робити це на такій старій техніці, яка не призначена для збиття ППЛА. Якщо будуть F-16 з потужними радарами, з ракетами, які мають активні головки самонаведень, от тоді, можливо, буде, власне, це питання прикрити з повітря вже F-ками, то буде тоді простіше. Але зараз, поки ми маємо оцю зиму пережити, як це ми робили торік, і відбиватися від ворожих нападів. Що ж, чекаємо на F-16 і відбиваємося. Я вам дуже дякую за змістовні відповіді на наші запитання. Це був Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України.